Кожному пацієнту безкоштовне лікування ковіду. Відтепер, якщо медзакладам не вистачатиме коштів, їх додатково надасть НСЗО. Цьогоріч уряд виділив на це 19,5 мільярдів гривень. Скільки отримає наша область, стане відомо вже за тиждень. За ці гроші пацієнти зможуть безкоштовно пройти огляд, тестування, одержати консультації, здати аналізи та зробити рентген. Лікування цих пацієнтів буде відбуватися за двома пакетами. Перший – це новий пакет, дасть змогу лікарням стабільно працювати. Цей пакет передбачає стабільне фінансування 1 мільйон гривень в місяць. Другий пакет – це стаціонарна медична допомога пацієнтам з ковідом. То за складний випадок державою передбачено на лікування кожного пацієнта майже 65 тисяч гривень. Яка лікарня і скільки коштів отримає, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я. Також фахівці рекомендують, якщо в медзакладі вам не надали всі необхідні послуги безкоштовно, звертайтеся до завідувача відділення, медичного директора чи на гарячу лінію НСЗУ.